Всім привіт! Хочу поділитися своїм досвідом про даний контролер, от такий от. Можливо, в когось він буде. Є невеличке застереження від мене. Даний контролер типу в меню пише, що може працювати до 120 вольт. Хоча в мануалі в нього йде до 115 вольт. Але в меню є така функція як Protect 121 і Resume Protect по вольтажу 119 вольт. Тобто він би мав відновитися в 119 вольтах. Але вийшло так, що я зарядив його до 116 вольт. Ну, фактично там було 115,8 вольт, і цей даний контролер зірвався. Тобто, от що з нього лишилося. Складається цей контролер з такої трьохрівньової плати. Опускається оця плата, потім оця теж зйомна. Контролер зроблений досить добротно. Конденсатори тут на 120 вольт, тобто захист є від того. Тобто воно мало витримати, і воно і витримало. Ключі по маркіровках я гуглив, вони виходять 135 вольт, тобто ключі теж з запасом. Теж добротні ключі, якість контролера на вищому рівні, але щось не спрацювало по захисту. Контролер залятий весь таким от компаунтом. В принципі, він відклеївся, тому що тут була температура велика, напевно. От. Бачимо, що навіть болтики на термопасті всі стоять. Тут взагалі з нержавійки болти. Ну, якість. Перед тим в мене стояв отакий контролер, тобто я вже його буду вертати. Це Kelly контролер. І як виявляється, Kelly контролер має захист. У мене цей контролер працює до 120 вольт. Стояв він в мене отут. Зверху. Ось, до речі, от від Kelly Bluetooth. А це вже від того контролера. Бачите, це контролер у нас FarDriver. Ось його фішка, так я її під'єднав. Слаботочка, ручка газу. Ну, так. І ще, до речі, що сталося? Тут стоїть в мене BMS. BMS в мене на 32 ячейки. І теж вона згоріла. Ось, видно. Повністю вигоріла плата BMS разом з контролером. Може хтось знає, в чому могла бути причина. Чи це якийсь, може, попався бракований контролер, чи це... Ой, навіть не знаю, як то описати. Ну ось так, ситуація, м'яко кажучи, неприємна, але маємо, що маємо. Можливо, це моя вина, що я його зарядив до 116 вольт. Ну, в мене є такий досвід, можливо, і вас спасе такий мій досвід, що, як то кажуть, вчіться на чужих помилках. Бо я навчився вже на своїй. Так, ну, ось такий він потужний контролер. Плату мені вже замовили, ось вона є. Тобто дістав, отака буде, як і була нова плата BMS. Така от ситуація. В кого будуть якісь версії, будь ласка, напишіть в коментарях, що могло бути по даному випадку. Тому що, так як я кажу, повторюся, що в меню був захист до 120 вольт. Скрін фотографії я вам приложу в кінці відео, що і як. А наразі будемо вертати вже на нову BMS і ставити мій контролер Kelly. От можете, до речі, зрівняти, який був контролер, ну, розміром. Тобто, ну тут відразу видно, що це. Хоча це всього лише 300 амперний контролер, а тут ніби 250-530. Ну, отак от. Можна було його просто так от поставити замість того. Але нічого не вийшло. Добре, всім дякую за увагу. Чекаємо наступних відео. Пока.